нас є турнірна таблиця, в яку зараз не варто дивитися. Чому? У нас є там такий стовпчик, це набрані очки. Можна взагалі не дивитися. Зараз потрібно вводити стовпчик, це втрачені очки. Чому? Бо у нас стоїть команда, всі все одно будуть, у нас Арсенал все одно в турнірній таблиці. І кожен наступний тур хтось пропускає цей поєдинок з Арсеналом. Зараз будуть ще пропускати з Сєвасом, з Таврію не зрозуміло, що буде, і швидше за все вони не доживуть до кінця. Ну, тобто, може і хотілося б, щоб вони дожили, але ми будемо дивитися реально. І кожного разу з цією дивовижною нашою турніркою, де все одно присутні живі і мертві, просто потрібно вводити стовпчик «Втрачені очки». Ось там буде зрозуміло, хто і що. Тобто набрані зараз, ну, мало про що говорять. Остання не стане першою, але перша, друга, третя. Хто кому Рабінович, зараз це можна говорити без образ, це вже не футбольне прізвище. Це якраз буде з'ясовуватися якраз показником «Втрачені очки». У нас реально за чемпіонство могли боротися три команди. «Металіст», всі розуміємо, що зараз не те, зовсім не те, та ще й в розшук Курченка оголошено. Ну і люди там потроху пішли, Мирон Богданович пішов звідти. Дніпро залишився, більше того, ми бачимо, що його власник на коні, і навіть шаблею. То чому ж, чому б не спробувати? За складом, за побудовою гри, я все одно вважаю, що Шахтар, ну, більш надійна конструкція, але ніхто за останній час так боляче не бив Шахтар, як Дніпро в першому колі. І зараз є настрій, є якесь психологічне піднесення, чому б Дніпро не спробувати. Я думаю, що це якраз от варіант боротьби за чемпіонство. Якщо Дніпро програє, то того не буде, а ось якщо нічия чи навіть виграє, то це зробить наш чемпіонат хоча б трохи цікавим. Бо ми всі розуміємо, цікавинок мало, враховуючи всі ці проблеми, негаразди. Там і бажаючих боротися за зону УЄФА виявиться не так багато. Там, ну, не зрозуміло, у кого що з грошима потроху так. То єдина інтрига, ось вона є. І вона, чи буде вона жити надалі, ми побачимо у суботу.